І контроверсійна постаць надаль єсть істотна на тле стосунків беларуска-польських. Сам генерал ідентифікувався як беларусін, але мав теж польські кожені. Валчил по стороні Польщі в 1920 року. Єднак по заверчу розайму поміндзе другом Рzeczpospolitou, а ЗТСР, жовнєжі Бułак-Балаховича зосталі інтернувані. Варто спомніць, що в них були приважні поляці, білорусіні і росіяні.